Intel анонсував свої процесори, Ubisoft анонсувала нову гру, а також знову зламалась вінда. Все це в залізних новинах. Тож почнемо з Ubisoft. Нещодавно вони анонсували гру, яка називається The Rogue Prince of Persia. Да, я насправді старовір, мені треба казати Персія, но, кажуть, що це неправильно. Правильно, перша. Суть в тому, що це 2D-проект, він ще менш по бюджету, ніж був, в принципі, версія до цього, і розробляють його ті, хто створили Dead Cells. Навіть з трейлера зрозуміло, що це гра, де ви будете дуже часто помирати, і у вас буде змінюватись всесвіт. Тобто така, я не знаю, це не грінділка, але для мене це більш таки, знаєте, як вбивачі часу. Бо ти заходиш, постійно щось змінюється, і можеш так довго грати, так би мовити, реіграбельні ігри. Виглядає вона, звісно, не на мій смак, взагалі не на мій смак. Не знаю, чому треба прям настільки рожеву шкіру робити персонажу, не знаю. Я більше би коли до реалізму ближче, ніж до якогось мультика. Проте гра стартує 14 травня, тобто зовсім скоро. І можна буде пограти. Думаю, ті, хто зачекались або не змогли купити собі Dead Cells, то можете пограти ще в цю гру. До речі, одразу для тих, хто полюбляє халяву, скажу, що ще в Epic Games Store зараз роздається безкоштовно Ghost Runner. Якщо можете взяти, теж прикольна гра. Intel анонсували ще її прискорювачі Gaudi 3, які будуть швидше, ніж аж 100 Nvidia. В його основі великий процесор з кількома кристалами, включаючи 2 великих обчислювальних блоки та кілька блоків пам'яті. Новий прискорювач забезпечує пікову продуктивність FP8 до 1835 терафлопс і повинен бути швидше за популярний прискорювач Nvidia H100. Процесор Gaudi 3 налічує 64 тензорних ядра 5-го покоління по 32 на одне велике ядро GPU, 96 МБ швидкісної кеш пам'яті SRAM та 128 ГБ пам'яті HBM2E, 8 стеків, з пропускною здатністю 1,7 терабайта в секунду. І все це об'єднано в одному великому чіпі на одній підкладці, який виробляється на базі техпроцесу 5 нанометрів. Робить його, як ви думали, хто? Так, TSMC. Ладно, а тут когось вдарило по ушам, що я сказав неправильно, тому скажу TSMC. Він буде підтримувати до 24 ліній 200 гігабітного інтернету для створення комплексних обчислюваних систем з можливістю масштабування. Поки що тільки кажуть, що прискорювачі Gaudi 3 будуть краще, ніж Nvidia-ські, але вже по TDP, якщо правильно пам'ятаю, Nvidia H100 їсть 700 Вт, а Gaudi 3 буде їсти 900 Вт. Тобто, є якраз великий шанс того, що вони реально будуть краще. Тому я думаю, що будуть на них переходити, але також вони постраждали із землетрусу TSMC, ми розповідали в попередніх новинах. Зараз вони намагаються ще більше вкласти інвестиції в Аризону, там де вони створюють якраз свій, чи правильно завод сказати, чи фабрику, я не знаю, як правильно ці конструкції називаються у них, будівельні, конгломерацію TSMC. І сподіваюся, що із-за цього якраз знову збільшиться виробництво. Не хочеться, щоб процесори почали дорожчати, тому що не тільки ці, скоріш за все, подорожчують, а й звичайні, які необхідні для того, щоб пошпілити. Однак також Intel представила процесор Meteor Lake PS на платформі LGA 1851. За технічними характеристиками процесор Intel Meteor Lake PS близькі до мобільних чіпів. Фактично головна відмінність тільки якраз в новому сокеті. А так, все як і було в попередніх. Модельний ряд представлений HL та UL з серіями Core Ultra 100. Топовий процесор буде пропонувати 16 ядер 22 потоки, 24 МБ кеш пам'яті 3-го рівня, вбудовану графіку Arc GPU на 8 XE ядер, 20 ліній PCI Express 4.0, окремий блок для прискорення SHE операцій та працюють із пам'яттю DDR5 5600. Окрім цього, ще Intel представила Raptor Lake PS, але там вже на LGA 1700. 17.2.0. Там теж компанія взяла за основу чіпи з ноутбучних лінійок, тому за характеристиками виходить, що серія ця буде 14-ядерним 20-поточним процесором. Це просто новина, щоб ви знали, ніякої тут супер революції поки що не відбулося. Seagate розробляє технологію магнітного запису для майбутніх HDD-шників. Да, прикиньте, HDD-шники повертаються, і вони ще досі існують, і їм ще досі користуються. Але ця технологія дозволить збільшити об'єм до
до 120 терабайтів. 120 терабайт! Для серваків і для тих, хто працює з якимись, не знаю, там, футажами, 3D і тому подібне, офігенне рішення. Тому що швидкість не треба, а кудись проекти збагрювати треба. Завдяки технології термомагнітного запису Hammer вдалося наблизити місткість таких пристроїв до 30 терабайт. І незабаром на ринку будуть моделі такого обсягу. Але це не межа для магнітного запису. Seagate працює над технологією багатошарового запису, яка подвоїть це значення протягом найближчих кількох років, а в майбутньому допоможе створювати накопичувані об'єкти до 120 терабайт. Це круто, тому що на 120 терабайт ігр можна встановити вже набагато більше, ніж на 120 гігабайт. Сама гра одна зараз 120 гігабайт важить. Ну, типа, тут взяв на один комп'ютер 1000. Там, напевно, з погрешності буде не 1000, а можливо трошечки більше. Ігор взяв, встановив, як в старі добрі часи. Ну, а ж теж було так, що як тільки новий комп з'явився, отак тут всі іконки ігор граєте в одну чи в дві. В Сапера і в КС. AMD офіційно випустила процесор Ryzen 5 8400F та Ryzen 7 8700F. Вони були випущені на платформі AM5, але найголовніше, що новинки не стануть ексклюзивом для китайського ринку, як думали, що це буде. І будуть доступні по всьому світу, тобто, от пам'ятаєте, ще Nvidia робила 4090D для китайського ринку, потім там знову зараз блокування цих карток, щоб типу не можна було продавати все-таки в Китаї, і вони будуть там ще. Принаймні, я пам'ятаю, теж бачив про це новини декілька тижнів тому. Суть в тому, що F-ки це ті ж самі джишки, в яких деактивований графічний блок. І типа таким чином можна обійти обмеження, які накладає США, і продавати їх в Китаї. Однак, знову ж таки, сказав, що якщо комусь подобається, давайте продавати по всьому світі. Можливо, хтось ще собі захоче купити, придбати. Тому в процесорах, відповідно, є 6 ядер і 12 потоків, та 8 ядер і 16 потоків на Ryzen 7. 16 МБ кеш пам'яті 3-го рівня, ну і TDP 65 Вт. Microsoft впевнена, що Windows із ARM нарешті посуне Mac зі своїх топових місць. Зараз Microsoft робить велику ставку на майбутній процесор Qualcomm Snapdragon X Elite, який ми вже теж про нього розказували, непогано себе проявляє насправді. І ці процесори будуть вставлятись не просто в ноутбуки на AMD, також в Microsoft Surface, тобто в самих ноутбуках від Microsoft. Вони настільки впевнені в нових чіпах, що планують провести низку демонстрацій, які покажуть, наскільки ці процесори будуть швидшими за M3 MacBook Air у виконанні процесорних завдань, штучного інтелекту та навіть емуляції додатків. Бо не всі додатки працюють нормально на ARM-ки, доводиться їх емулювати. От навіть нещодавно Google випустила власну версію Chrome для ARM 64. І от якраз у нас зараз людина монтажить на ARM процесорі, на MacBook і плюється, що не може в неї пограти, і не всі програми працюють адекватно. Вона прям видно, що вона прям погоджується з усіма моїми словами. От прям видно. От вона так страждає на своєму MacBook. Не може не пограти в іграшки нормально. Відкрити нормально файли. Коротше, як ви зрозуміли, в наших новинах буде тепер більше порівнянь з Apple і взагалі такою системою, типу як MacBook. Тобто, як коли купиш iPod? Ой, iPod, блін, iPad. Це полетів його майбутній 15 Pro Max. Бо я хочу собі iPad. Ви цього не чули. Біс поплутав. Я iPad. Ні. Також інсайдери повідомили, що Microsoft планує постачати споживчі моделі своїх Surface Pro 10 і Surface Laptop 6 із процесорами Qualcomm Snapdragon X Elite замість чіпів від Intel. Ну, насправді звучить цікаво. Просто останні, які були тести цього чіпа, я б не сказав, що аж прям дуже офігенні. Вони були гарні, непогані, і круто те, що Qualcomm буде робити і розвиватися в цьому напрямку. Але я б не сказав, що вони доросли до топових моделей і можуть взагалі якось конкурувати з якимись компами, в яких буде дискретна відеокарта. Ноутами, давайте так. Однак, може, я щось не знаю. Проте також Windows нещодавно зламався. Да, у нас пішла серія новин, коли Windows ламається. В оновленні від Microsoft з'явився драйвер, який блокує зміну браузера за замовченням у Windows 10 і Windows 11. Прикиньте. Тепер не можна так легенько взяти, натиснути, зробити Chrome основним. Ні.
треба сидіти на Edge, всі на Edge. Це помітив IT-консультант Крістофер Колбіч, коли його програма Set User FTA та Set Default Browser раптово перестали працювати. Так, він робив програми, які через командну строку замінювали основний браузер за замовчення. Однак перестала працювати після певного оновлення, і мені чесно здається, що зараз будуть робити так, щоб якомога сильніше костелей понаставляти, там, я не знаю, перепон для того, щоб ви переставили браузер за замовченням. Тому що Microsoft дуже багато вклали не так в сам Edge, як в Bing і ось цю пошукову систему для нього, там де теж працює Шеї. Раніше у них називалась Шеїшка і голосовий помічник Cortana, але там, здається, вони перейменували на іншу. Copilot. Наступна новина про вільний відеоперекладач. І вона офігенна тим, що це зробив 17-річний розробник з України. 17-річний пацан вирішив, що йому незручно дивитись відоси просто там іншою мовою, і він зробив перекладач, який перекладає відео на українську та кримсько-татарську мову. Це ж офігенно. Проект заснував Тарас Іванов із міста Селідове на Донеччині. Ідея з'явилась в нього після одного випадку. Коротше, йому треба було терміново перекласти ролик, а потрібних сервісів він не знайшов. І тому зроблю сам. Ну офігенно ж! Але на цьому все не закінчилось. Тепер вже його апка вміє взагалі з відео, окрім того, щоб перекласти, зробити якби конспект. Я так розумію, що прям субтитри воно не зробить, але от може написати вам просто текст всього відео. Чувак, ти молодець. Дайте йому на розвиток цієї ідеї і взагалі цієї апки грошей на розвиток. Будь ласка. Бо зараз його підтримують виключно донатами. А що може вкласти 11-класник, скажіть, по грошам і в розробку? Тільки свій час. Тому, напевно, я попрошу, щоб ми залишили посилання на його або апку, або його сайт, або навіть на його там банку, щоб могли задонатити бажаючі. Spotify запросила на вечірку дуже багато людей, а потім звільнила 1500 співробітників. Ось як треба правильно звільняти HR. Ну, я прочитав цю новину, там взагалі якийсь сюр. Можливо, звісно, їм і не потрібні були всі ці співробітники, але вони дуже багато грошей витрачали на те, щоб просто провести якусь вечірку. Всіх людей брали, перевозили з одного міста в інше, навіть здається в іншу країну, знімали, орендували там нормальні такі отелі на 3-5 днів, гуляли, а потім через 4 дні 1500 співробітників отримали лист, що вас звільнено, вас скорочено. Так часто, походу, відбувається у компаній, які прямо сильно роздулись, уже все. Вважають, що вони на вершині, тому що досі всі кажуть, що у Spotify найкраще все-таки алгоритми підбору, ніж у інших якихось програм. І от цікаво тепер, а це ж всі ці співробітники, у них NDA, вони це анонімно розказали журналістам, чи будуть вони подавати позов, чи ні. Бо за такого скандалу можуть насправді нормально так штрафанути Spotify. Ну і куди ми без Ілона Маска? Нещодавно він заявив, точніше спрогнозував, що до 2026 року з'явиться штучний інтелект, який буде розумніший за людину. Я насправді більше штучних інтелектів і так зараз вважаю розумніше за більшість людей, але інколи вони дають певну похибку і помилки вибивають. І от зараз Ілон Маск вирішив, що будуть певні от такі розумні AGI, але тут мається на увазі, Ілон Маск сказав, що це ШІ буде розумніше до 26-го року, ніж найрозумніша людина. Напевно, він вважає себе такою, ну, скажімо так, я думаю, багато вже штучних інтелектів перестрибнули і його інтелект. Наразі компанія Маска XAI працює якраз над новою версією Грока, 3-ю, і використовують вони для цього чіпи від Nvidia. Вже там щось вони закупили 20 тисяч, а збираються для нового Гроку чи запустити, чи закупити 100 тисяч цих чіпів. І от якраз тому, що от у Intel з'явився новий чіп, можливо, і вони перейдуть на нього. Однак зараз, знаєте, є ще така проблема, що не так проблема буде з чіпами скоро, як з енергією на всі ці чіпи. Тому що, ну, уявляєте, 100 тисяч H100 Nvidia, це кожен по 700 Вт, це на 100 тисяч, це скільки? Коротше, дуже дофіга, і це тільки одна компанія XAI. А зараз над штучним інтелектом працює дуже багато. Деякі, я думаю, ми навіть не знаємо. І от саме тому, що вже до 2026 року, походу, чіпи зможуть купити собі всі,
хто тільки хоче з компанії, вважає Маск, що буде найрозумніший AI. Розумніше, ніж людина, давайте так. Я все одно не вірю, що штучний інтелект буде, набагато розумніше, ніж людина. Занадто багато таких банальних якихось помилок, які вони все одно не вирішують, а продовжують тягнути за собою. Під час наступних ітерацій і запитах і тому подібне, все одно деякі не вирішують. Я постійно пишу в чат GPT, будь ласка, напиши теги через кому, він мені все одно їх пише списком і все одно ще додає хештег. І мені доводиться все одно писати, прибери хештеги, напиши через кому нормально. І все одно по-дурацькому пише. Ви взагалі використовуєте ще і? На цьому все. Так, не дуже багато новин, проте радий з вами був їм поділитись. З вами був Діма, канал Artline. Бережіть себе.